утеплюють фасад, паралельно замінюють дах на одному з корпусів. Приводять до ладу садочок «Сонечко» у місті Іршава. Протікала криша, то наразі вже хочемо, щоб весь садочок був приведений до ладу. Деякі незручності у роботі, але обходимо садочок, дітки обгороджені майданчики. Батьки тут не проходять. Фірма робить «Фортуна», ну, а ми робимо, утепляємо, кришу будемо робити. Вже криша знята, робиться тільки профіль. Утеплення зимою буде тепліше, літком холодніше, нормально буде все. Крім комфортних умов перебування, для майже 180 вихованців садочку дбають і про енергозаощадження. Утеплення, тобто енергоефективність буде на 100%. Сума по одному даху піде примерно 200 тисяч гривень, ну це покаже вже час по пакту виконаних робіт. Підрядники обіцяють за місяць завершити всі роботи. Це вже останній етап ремонту ДНЗ номер 2. Нагадаємо, у минулому році відремонтували два корпуси.